До Харкова повернули картину відомого художника, втрачену під час Другої світової війни. Через 75 років художній музей отримав назад роботу Сергія Васильківського «Етюд з будинком». За словами директорки установи Валентини Мизгіної, картина – єдиний твір мистецтва, який повернувся до Харкова з Берліну. 29 декабря 2016 року, буквально перед самим Новим роком, мы получили электронное письмо от комиссара криминальной полиции Берлина о том, что на аукционе обнаружена картина, которая, возможно, является вашей. Однак, каже директорка, були потрібні докази. Картина повернулася до музею тільки через 2 роки. В Харкові зберігається найбільша колекція робіт Сергія Васильківського – 255 творів. Це наш харківський художник, наш земляк, він родом із Ізюма. От жили вони з сім'єю тут, в Харкові. І якраз та картина, яка повернулася сьогодні до нас в музей, це картина, де зображений його дім. Ця робота була вивезена во время війни. Войны в числе многих тысяч произведений. Мы уже думали, что она утрачена безвозвратно. Васильківський відомий насамперед як пейзажист. Він створив близько 3000 робіт. Он изображал Украину, он изображал исключительно ветряки, казаков. Он писал очень много украинские хаты, такие вот жанровые сцены, как украинские подворья, там казачьи пікети. За словами віце-губернатора Анатолія Бабічева, повернення картини стало результатом тривалого діалогу між Україною і Німеччиною. Чиновник сподівається, що це не остання робота. Олена Верекомська та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».